Історичне полотно російського художника Миколи Семеновича Шустова надійшло до збірки Сумського художнього музею імені Онацького у 1925 році. Картина була створена під час навчання Шустова в Петербурзькій академії мистецтв у 1862 році. На полотні зображена сцена зустрічі московського князя Івана III з послами хана Великої Орди Ахмата. Притримуючись правил академічного мистецтва, Шустов помістив своїх героїв в інтер'єрі і, розбивши їх на окремі групи, висунувши на перший план, виділив світлом. Постать Івана III, головної дієвої особи, разом з групою бояр створюють традиційний академічний трикутник. Цій групі протистоять посли в оточенні княжих охоронців. Картина написана чистими, дзвінкими фарбами, які підсилюють врочистість моменту та його життєстверджуюче начало. Радою академії цей твір художника був удостоєний малої золотої медалі, а сам автор отримав право працювати над програмою на велику золоту медаль.